Вітаємо аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя, усіх тих, хто стежить за нами на телеканалі Запоріжжя або у соціальних мережах в Фейсбуці. Наприклад, є трансляція цієї програми на офіційній сторінці UA Запоріжжя. Крім того, ви можете дивитися нас на сайті, офіційному сайті телерадіокомпанії. Ми продовжуємо серію «Виборчий округ співбесіда». І від сьогодні наші програми будуть виходити лише о 17:10, адже о 19 годині Суспільний мовник Запоріжжя надає час для політичної агітації за кошти та в межах ЦВК. Отже, сьогодні 76-й одномандатний виборчий округ. Це означає, що кандидати саме від цього округу будуть проходити співбесіди. Отже, в чому особливість цього округу? Де він знаходиться? Які його проблеми? Дивіться далі. Одномандатний виборчий округ номер 76 складається з Вознесенівського та Хортицького районів міста Запоріжжя. Тут проживає 157 тисяч 538 виборців. Округ є адміністративним центром Запоріжжя. Тут зосереджені державні установи – Запорізька міська рада, Запорізька облдержадміністрація та обласна рада, Головне управління Національної поліції. Взагалі, 76-й одномандатний виборчий округ є таким собі рекордсменом за кількістю зареєстрованих цього року кандидатів у народні депутати України. Їх тут аж 18. До студії ми запрошували 4, але один з кандидатів, пославшись на зайнятість та зустріч із виборцями, на зустріч, на співбесіду із Суспільним мовником Запоріжжя прийти не зміг. Тож, говорити і проводити співбесіду будемо із 3 кандидатами від 76-го одномандатного виборчого округу. Серед них Андрій Іванов. Здрастуйте. Інформація про вас далі. Андрій Іванов народився 31 травня 1974 року в Запоріжжі. Має вищу освіту, директор Запорізької обласної громадської організації «Центр законодавчих ініціатив». Безпартійний, проживає в Запоріжжі, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Також на співбесіду прийшов Валерій Прозапас. Здрастуйте. Інформація про вас далі. Валерій Прозапас народився 7 липня 1977 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, заступник директора з економіки товариства з обмеженою відповідальністю «Корнер Сервіс», член політичної партії «Європейська солідарність», проживає в Запоріжжі. Суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи станом на 06.07.2019 року, декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Ну і також сьогодні співбесіду проходить Микола Ярмовщук. Мої вам вітання. Добрий і продовжуємо ефір інформацією про вас. Микола Ярмощук народився 20 травня 1956 року в селищі міського типу Віньківці Хмельницької області. Має вищу освіту, директор Запорізького обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Безпартійний. Проживає в селищі Сонячне Запорізького району Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія, опозиційна платформа «За життя». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 06.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. За декларацією дружини Тетяни Ярмощук, Микола Ярмощук має автомобіль Toyota Camry 2013 року випуску, 333 тисячі 331 гривню заробітна плата від Запорізького обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, 10 тисяч 640 гривень страхових виплат, 58 тисяч 412 гривень від Управління Пенсійного фонду України. Ну і взяти участь у телепрограмі також можуть аудиторія Суспільного мовника. Як це зробити? Можна або зателефонувати за номером, який зараз буде вказаний на екрані, або залишити свій коментар під трансляцією цього випуску виборчого округу співбесіда і залишити відгук про
ту людину, про того кандидата, який сьогодні у цій студії вам видасться найбільш переконливим. Отже, голосуйте, а під кінець програми будемо підбивати підсумки. Ну і нарешті переходимо до першої частини. Взагалі, програма матиме 5 блоків. У першому ви маєте змогу зробити самопрезентацію. Кожному з кандидатів буде виділено по 3 хвилини для того, аби розказати про свою діяльність, політичні амбіції, мотивацію йти у нардепи, а також про певні пункти своєї програми. Отже, якщо готові, можемо розпочинати. Будемо говорити з вами за алфавітом. І прізвище Іванов перше. Андрій Іванов, вам 3 хвилини. Починайте. Спасибо. Андрій Іванов, житель города Запорожья, коренной житель, прожил всю жизнь в Запорожье, высшее образование, кандидат юридических наук, занимаюсь общественной деятельностью. Если взять историю, то по образованию физмат образования, потом была психология, Академия управления при президенте Украины, занимался политической деятельностью с 2002 года, возглавлял партию регионов до 2013 года, был депутатом городского совета, руководил фракцией партии регионов, был только в партии регионов с 2002 по 2013 год. Написал заявление после событий 2013 года, когда партия в принципе самоликвидировалась. Сегодня занимаюсь общественной деятельностью, возглавляю общественную организацию «Полк Победы». Занимаемся теми вещами, которые, на мой взгляд, сегодня нам необходимы нашему обществу. То есть мы защищаем нашу историю, мы обозначаем позицию людей, которые поддерживают нас. Это наша история, которая сегодня, в принципе, разделяет 80% жителей города Запорожья. То есть это история Великой Отечественной войны, это история, связанная с ветеранами, это патриотическое воспитание подрастающей молодежи. Также работаю в Центре законодательных инициатив, мы помогаем людям, защищаем в судах, то есть занимаемся общественной деятельностью. Если вкратце. Добре, у мене є кілька уточнюючих запитань. По-перше, ви кажете, що ви займаєтеся лише громадянською діяльністю. Це неправда, бо ви, крім того, є ще й бізнесменом. Правда? Вам краще знати, ви утверджуєте, це неправда. У вас немає бізнесу? У мене сьогодні офіційного бізнесу немає. Неофіційно? Неофіційно, ну, я, як і всі, займаюся определеною роботою, консультую людей. У мене є партнери, де-то я юридически консультирую, где-то я подсказываю в бизнесе. В принципе, я... Вы отримуєте за свою деятельность гроши. Да. Это называется бизнес. И я хочу запитати Хорошо. Про податки. Вы сплачиваете податки? Да, конечно. Тогда вы тем больше занимаетесь бизнесом. Есть оформленный ЕФОП, например? Нет. Как же вы сплачиваете податки? Еще раз, я не оформлен как ФОП, я занимаюсь бизнесом как человек и сплачиваю податки в момент покупок различных. А также оплачиваю то, что связано с моей деятельностью. За рахунок чего вы живете тоді и назбирали на взнос как кандидат? Да, во-первых, моя трудовая деятельность началась еще в 14 лет. Тобто ви хочете сказати, работал... що з 14 років ви від грошей збирали? Ні, у мене достатньо було місць роботи, де я достатньо отримував хорошу зарплату. Я працював півтора роки замом городського голови. Я працював в облгосадміністрації, я займався управлінням промисловості. Пане Андрію, ми це знаємо. Я запитую про 2019 рік і внесок для реєстрації. Ви скільки заплатили? На сьогодні у мене вистачає средств, щоб внести внесок за реєстрацію. Який, скільки він? Порядка 41 тисячі. Добре, ви також сказали про свою громадську організацію. Да. У вас не одна, за даними да, відкритих реєстрів, верно. Не одна громадська організація. Всі розташовані за однією тією самою адресою, оформлені на вас. Так. І тим не менше, саме полк перемоги, так. мабуть, сьогодні є найбільш неоднозначною і найбільш відомою. Коли почалася Друга світова війна? Ви знаєте, ви просили не запитувати вас про те, чий Крим. Я запитаю про те, коли Хорошо. Почалася Друга ви світова. Спросите, на сьогоднішній момент слово неоднозначне. Значность в понимании я части запита... населения. Вы пришли на співбесіду, я поставила вас. Запитание, когда началась том, Друга світова війна. Если в вашем понимании неоднозначно существование полка Победы, это ваше. Мы говорим, вы мне задаете вопрос. А що? Це не моє, а це виступи людей, адже так, саме цього року проти, на противагу, скажімо так, так, виступів полку перемоги 9 травня вийшли інші люди. Ну, тобто, і це і те саме, до речі, було минулого року. Тобто, ми вже бачимо, що ну, не про 80% ми можемо Хорошо, говорити. А що таке противага? Я ставлю запитання, Хорошо, тому що отвечати, ви прийшли на співбесіду. Щоб ми не задержували моїх колег, на сьогоднішній момент, що таке полк Победы? Полк Победы – это группа лиц, которая образовалась
в общественную организацию в 2016 году, когда местная власть начала процесс переименований улиц, которые не связаны з декомунізацією, а связаны з тими людьми, які пане Андрію, я запитала про Другу світову війну. Ви не знаєте дати початку? Сентября. Якого числа почалася Перша світова війна? А втора, друга, вибачте, друга світова. Друга світова війна коли почалася? 39-му году. Якого числа? 1 сентября. Добре, дякую. І ще одне уточнююче запитання. Ви сказали про 80% городян, які вас підтримують. Да. Звідки такі дані? Це моє відчуття, спілкування з людьми. Це і... ваше, ну, це дуже важливо, тому що немає соціологічних досліджень, тобто це ваше. Це моє відчуття в процесі 4-літньої роботи. Це ваша думка. Так. Ну і, знову ж таки, ви балотувалися у Верховну Раду України з 2002 року. Да. При цьому були двічі помічником народних депутатів, серед них Сергій Кальцев і ваш рідний дядя Борис Петров. Що вас змусило йти у 2019-му? На сьогоднішній момент в процесі моєї діяльності спільної, розумію ті процеси, які сьогодні відбувають в моїй улюбленій країні, я розумію, що сьогодні я не можу сидіти в стороні. И моя задача, и задача моих друзей, которые меня поддержали, моих коллег, которые со мной работают, это начать процесс формирования, появления нормальной, серьезной оппозиции, которая реально будет отстаивать интересы Юго-Востока Украины. В моем понимании интересы Юго-Востока Украины, это начиная с войны, это история, это языковые вопросы. То, что сегодня говорится со стен, с трибун Верховной Рады, но не делается. Четыре года мы... Наши оппоненты, к сожалению, являются те политические партии, которые сегодня кричат со всех экранов, что они являются оппозицией реальной и самой... Зараз опозицією себе називає опозиційна платформа «За життя» і опозиційний блок. Чого не йдете з ними або від них? Знаете, я, во-первых, я был доверенным лицом Юрия Бойко в этом, на этих выборах. Второе, что сегодня я не совсем разделяю те тезисы, которые сегодня... Який, наприклад? Допустим, формирование списков. Мне, как обыкновенному человеку, который понимает, что только оппозиция, я сегодня не понимаю, почему, допустим, платформа «За життя» появилась несколько людей, которые не имеют никакого отношения. Такой, как Кива, например. Вас и так далее. Не взяли до списку? Слово «не взяли», платформы. Вы поймите, слово «не взяли» – это когда человек ходит, просит и не взяли. У меня сегодня вам моя позиция, у меня есть мое воспитание, то есть, то, как меня воспитали, мне есть определенные вещи, которые я не могу переступить. Как я могу идти в ту или иную политическую силу, допустим, ОПОБЛОК. Те люди, с которыми мы 4 года мы судимся сегодня. И пытаемся доказать, что сегодня люди, пришедшие к власти в Запорожье, не имеют никакого права сегодня делать то, что они делают с историей города Запорожья. Добре, я зрозуміла. Ну що, 3 хвилини для Валерія Прозапаса. Якщо готові, починайте. Готовий. Давайте. Валерій Прозапас. Теж народився і виріс в Запоріжжі. Мені 42 роки. У мене дві вищих освіти. Одна з них – це історичний факультет, друга – менеджмент. З 2005 року я працюю на одному і тому ж самому місці в товаристві «Корнер Сервіс», яке займається будівництвом. Я працював на території всієї України. І до 2014 року у мене не було ніякого ні бажання, ні амбіцій займатися політикою. Але коли таке сталося в моїй країні, хочеш не хочеш, я почав брати в цьому участь. Спочатку як людина, яка пройшла Майдан, потім людина, яка була мобілізована, потім після демобілізації я став в оперативний резерв, я є офіцером запасу. Я був до квітня цього року командиром роти територіальної оборони Запорізької. Пройшов праймеріс за запрошенням ГО «Справа громад», яка була створена навесні цього року. І ті результати, які я показав, тієї довіри, яку мені виказали люди, ну, надала можливість прийняти ту пропозицію, балотуватися по 76-му округу. Я поділяю євроатлантичні, європейські прагнення України. Я хочу, щоб Україна стала членом повноправного Європейського Союзу. Не номінально, а повноправно. Тобто, щоб були виконані всі умови, починаючи від стандартів, від законодавчих, від економічних до безпекових. І готовий прикласти для цього свій досвід і такі свої якісь знання і можливості, які я отримав до цього часу. Ви закінчили?
Да. Добре, дякую. Хочу запитати, чому ви не подали декларацію? Справа в тому, що я консультувався з юристами і сказали, що коли вибори позачергові, дострокові, можна не... да, то можна, ну це не є проблема, тому що... Просто громадянський долг, або ну, моральний обов'язок. Ще є час, я думаю, що я, в принципі, це можу зробити, тим більше, що я не був ніколи у владі, не був чиновником, не був депутатом, тому я думаю, що це мені взагалі нічого не буде вартувати. Я це зроблю, мабуть, на цьому тижні. Це б дуже рівень довіри би ваш народ України показав. Знаєте, справа не в тому, що я користуюся цією можливістю не подати. Дуже мало часу. Справа в тому, що навіть оце прийняття рішення балотуватися, воно, що називається, було з коліс. Тому що я відправив заявку в справу громад, написав там свою мотивацію, біографію, накидав свою програму. За два дні пройшло в праймеріс, я подивився, які були результати, і мене позвали члени Європейської солідарності і запропонували округ. І я погодився. І все це на мене звалилося разом зі службою, разом з роботою. Тобто це для мене таке суспільне навантаження, яке я зараз тягну і відкриваю для себе по-нового. До речі, багато хто мене сприймає чомусь як блогера, тому що я досить популярний в мережі. Да, але це просто моє хобі, яке я розпочав в 2014 році, коли перебував в зоні АТО, почав описувати те, що я бачив. Виявилося, сам для себе я відкрив, що я можу так формулювати думки, що люди прислуховуються. І це от так залишилось досі. Ви сказали про те, що ви скількись років працюєте незмінно в одній тій самій організації. Да. Це організація, власником якої ви є? Спочатку я туди прийшов як найманий працівник, потім за якийсь час, коли я показав свою роботоспособність і результати, мене запросили до складу засновників. І от з тих пір, я не пам'ятаю, який це рік, чи з 7-го, чи 8-го року, я є співвласником цього підприємства і ну, на різних посадах. Був директором, заступником директора. Підприємство, про яке ми сьогодні говоримо, виграло тендер на 23 мільйони гривень. Це реконструкція концертного залу імені Глінки. Також має податковий борг у 25 тисяч гривень. Це за інформацією сайту YouControl. І ще є запитання щодо прозорості тендеру на 12 мільйонів гривень у 2018 році, який відбувся. Кажуть, що ви його отримали через те, що день провели з Порошенком. Це смішно. Насправді податковий борг – це на тих оборотах підприємства невеликий зовсім, тому що через свята не встигли вчасно заплатити ці 25 тисяч. Насправді податки ми платимо в розмірі сотні тисяч гривень, тому це питання вирішиться за одну хвилину. А щодо концертного залу імені Глінки, ви всі можете побачити результат. Мені за цю роботу не соромно, тому що ми взяли цю будівлю в аварійному стані і не припиняючи його роботу ні на день, ми зуміли його реконструювати до того стану, який зараз ви можете бачити. І він зараз, цей концертний зал, я наскільки розумію, буде отримувати статус національного. Щодо про тендер ніби якого не було, тим більше, що через зустріч... Тендер був, два ще інших учасники відмовилися. Да, справа в тому, що, по-перше, це пересмикування, яке взяли на себе російські пропагандісти. Шарій навіть про це казав, тому що він хоче в мережі мене теж якось замазати. Тендер був в жовтні, здається. А з Петром Олексійовичем мене запросили описати один його день, це був вже грудень. Так от, від цього тендеру відмовлялося не тільки в цьому році, а ще в минулому році і в позаминулому році. І кошти, які могли йти на роботу на Запорізьку область, вони просто поверталися, тому що це екологічні кошти. От ми подали заявку один раз на тендер, не було учасників, другий раз на тендер, учасники не прийшли. Замовник має можливість, згідно законодавства, провести не тендер, а тендерну процедуру. Тобто з нами уклали договір, він 10 днів лежав для оскарження, будь-хто міг його прийти оскаржити або посперечатися з нами. І таким чином був підписаний договір на виконання робіт. Це все. Хто був замовником? УКС, державна ОДА. Управління, департамент зараз називається, департамент капітального будівництва. Добре, дякую. І Микола Ярмощук, ваша черга, 3 хвилини. Добрий вечір. Народився в селищі міського типу Віньківці,
Хмельницької області. 17 років працюю в освіті, починав як старший піонерський вожатий. 76-го року мешкаю в місті Запоріжжі, теж закінчив, як і мій колега-суперник, історичний факультет. Йду на вибори від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Повністю розділяю їх політичну позицію, а йду на вибори, тому що, мабуть, так далі жити не можна. Як так? Погано. Я уточню після того, як закінчиться ваш виступ. Я закінчив. Тоді я одразу уточнюю, що ви маєте на увазі, коли кажете «погано» і хто живе погано? А ви, мабуть, проводили соціологічні опитування? Ми, як Суспільний мовник Запоріжжя, не можемо проводити. Це не має нашим обов'язком. І ви цим не цікавитесь? Ми цікавимося і можемо публікувати певні дані. Так от, непогано. Так ну, скажіть, будь ласка, ви погано. Останній раз на базарі коли були? Я не купую продукти особисто. Я не купую продукти на базарі. Добре я надаю перевагу магазинам. Я був сьогодні. Спілкувався з людьми. Люди кажуть, що живуть погано. Люди завжди кажуть, що жили погано. І при Януковичі, і при Ющенку. Я перепрошую, але ж можна порівняти. Наприклад, порівняйте. Ну, давайте порівняємо. Ваша зарплата на сьогоднішній день яка? На 7 тисяч більше, ніж у вас. Така сама, як у вашої дружини. 17 тисяч гривень отримує ваша дружина, ви отримуєте 10 тисяч гривень щомісячно. 10 тисяч. Скажіть, будь ласка, 17 тисяч у 2012 році – це було скільки доларів? Ми живемо в Україні, де національною валютою є гривня, і всі розрахунки відбуваються у гривні. Тому а на базарі торгують? Тому це некоректно. А на базарі торгують, а на базарі в доларах чи в євро? Так це проблема людей, які не освічені достатньо для того, аби от, бачите, розуміти знову про економіку те, що люди не освічені. України. А я вважаю, що люди освічені. І запоріжці достойні поваги. І через те, я, слухаючи те, що кажуть люди, вирішив піти до Верховної Ради для того, щоб люди жили краще, спокійніше, щоб не було війни, щоб хлопців не хоронили. Ось це моя задача номер один, якщо я пройду до Верховної Ради. В 2012 році ви купили будинок, щоправда, він оформлений на дружину, вартістю 1 мільйон гривень. Це 192 квадратних метри. В 2012 році ви жили краще, ніж у 2019-му? Ви особисто, Микола Ярмищук. У 2012-му я жив краще. Це по-перше. По-друге, я не купував будинок, я збудував будинок. Ви його оформили в 2012-му за 1 мільйон гривень? Я будинок збудував. Ми збудували цей будинок на кошти від квартир, які ми продали. У нас була трикімнатна квартира на Сталеварів. І царство небесне, у батьків моєї дружини була трикімнатна квартира на Патріотичній. За ті кошти, які ми отримали, ми мали змогу придбати будинок. Ви більшість своєї трудової діяльності все ж таки освітянин, педагог. Ви були так. І викладачем, і директором кількох закладів освіти. Ваша дружина зараз головний лікар, нагадайте правильно, як це називається, госпіталь для ветеранів війни. І, тобто, за весь цей час, ви, продавши квартиру, ще й змогли щось десь заощадити для того, аби там мати і машини, і обслуговувати будинок на 192 квадратних метри, і при цьому в програмі від опозиційної платформи за життя казати про зниження рівня життя і про те, що потрібно знижувати тарифи, бо газ дуже дорогий. Ну, 192, я вважаю, що дуже 192 дорогий. Квадратних метри дуже я важко вважаю, опалювати. Що я дуже дорогий газ, і якщо працювати за тією схемою, яка була до цього часу Роттердам плюс, ну то це ж неправильно, це просто обкрадання. Ви читали про схему? В чому вона полягає? Ну, вона полягає в тому, що купують російський газ, накручують і продають нам.
Ну, скажіть, ну, ви користуєтесь? Це некоректне визначення, тому що не так відбувається. Відбувається через значно складніше, через посередників, в тому числі європейських. Так, це не прямі переговори. Тому я думаю, що тут це йде абсолютно маніпуляція. Чи крадуть на цьому чи ні? Я проводжу співбесіду із вами. Проводьте. Так. Тому я ставлю запитання. Наступне, Я перепрошую, давайте ми відійдемо від цієї схеми. Я ставлю запитання. Я ж не у слідчого. Я в громадському місці. Дивіться, коли справа в тому, ну, не в громадському, це суспільна телерадіокомпанія, ну, це не громадське місце. Ну, хай по-перше, не громадське, хай суспільне. Пане Миколо, я хочу, щоб, якщо ви проведете настільки вдалу кампанію, що потрапите до Верховної Ради, почали звикати до того, що українці вибирають, і українці є тими людьми, які наймають на роботу. А якщо вони роботодавці, то вони мають ставити запитання і мають почути правдиву, відверту відповідь і переконливо в тому числі. Саме тому в нас такий формат. Вважайте, що я ваш роботодавець. Така собі телевізійна гра. А чому я так вважати? Ви мені не платите. Поки що. Поки що. От коли будете платити, будете ставити питання, коли так, ви вважаєте. Коли а ви пройдете Верховну Раду, я так підозрюю, що ви відмовитеся відповідати на запитання. І через те давайте грати по тим правилам, які яку для всіх приємні. Яку громадськість? Як яку? Ну, яку? Я мешканець міста Запоріжжя. І я так само. Ну і все, давайте на рівних спілкуватися. Я так само з вами на рівних спілкуюся. Тільки я ведуча, тобто це моя робота, я ставлю вам запитання. Поїхали далі. А в 2015 році ви балотувалися від нашого краю до облради. Які були результати? Не прийшов. Чому, на вашу думку? Я думаю, що це був складний округ, такий самий, як і зараз. Це був Хортицький і Вознесенівський район. Ну і тоді, мабуть, на хвилі революційного ентузіазму наш край у центрі Запоріжжя не сприйняли. Угу. Чому ви думаєте, що цього року в центрі Запоріжжя сприймуть опозиційну платформу «За життя»? А давайте подивимось рейтинги партії. Я запитала, чого ви а так я думаєте. Вам і відповідаю. Давайте подивимось на рейтинги партії. Де і я подивився, що опозиційна платформа «За життя» протягом останніх півроку впевнено займає друге місце у рейтингу. Чому б ні? Тобто ви настільки хочете потрапити до Верховної Ради, що вибрали партію, від якої йти, яка має непогані рейтинги? Ну, по-перше, ми співпрацювали і на президентських виборах. Так, але це не було ми півроку. Ми співпрацювали. Тому. Ну, так ви ж розумієте, що виборча кампанія почалася не 3 місяці тому. Так. Так. Ну, через те півроку, мабуть, десь пройшло. Так? Чи не так? Ну, в залежності від того, що ви вважаєте півроку. Півроку це 6 місяців. Я хочу вам пояснити. Ні, я добре, я закінчила фізико-математичний профіль, тому яку школу? В принципі 99-ту. О, чудова школа. Дякую. Чудова школа. Ольга Васильівна, моя колега улюблена. Так, і ви також були директором однієї школи. Так от, врешті, ви вибрали, тому що це рейтингова партія? Ні, тому що мої політичні погляди повністю співпадають з політичною позицією «За життя». Добре, дякую. Маємо завершувати цей блок питань і переходити до другої частини. Це буде бліц для кандидата. Мабуть, найлегша частина нашої програми, тому що я ставлю короткі запитання і дуже хочу від вас почути короткі відповіді. Ці запитання будуть стосуватися як обов'язків, прав або особливостей роботи народного депутата, так і якихось певних, скажімо так, національних цінностей і загальнолюдських цінностей. Андрій Іванов, починаємо з вас. Назвіть відомі вам основні документи, які регулюють діяльність народних депутатів України. Конституція. Ще? Закон Верховної Ради о статусі депутата. І совість. Ні, регламент. Я знаю прекрасно закон, я говорю совість, тому що це, наверное, саме основне. Про регламент і про комітети Верховної Ради, крім того, також є закони. Дякую. Чи може депутат впливати на розподіл державних субвенцій? Може. Так, може пропозиції вносити. Зняття мораторію на купівлю та продаж землі сільськогосподарського призначення, так чи ні? Ні. Повернення тимчасово окупованих територій. У який спосіб? Це має бути національний консенсус. Та люди должны решить, в какой способ возвращать. Это должна быть государственная программа, которая будет идти, формироваться в процессе обсуждения, то, что сегодня предлагает, как я понимаю, действующий президент.
Дякую. Чи можуть нардепи, пане Прозапас, ваші запитання, чи можуть нардепи ініціювати імпічмент президенту? Так, можуть. Ініціюється більшістю від конституційного складу Верховної Ради. Чи зобов'язаний народний депутат використовувати лише українську мову під час засідань Верховної Ради? Ні, не зобов'язаний. За законом України про функціонування української мови як державної, лише народний депутат не зобов'язаний використовувати українську мову під час засідань. Всі інші депутати місцевих і обласних рад зобов'язані. Чи може бути кількість депутатів меншою, ніж визначена в парламенті, ніж 450? Може, звичайно. За різних обставин, звичайно. І зараз менше. 423 сьогодні, так, може. Деякі процедури вимагають, тим не менше, відштовхуватися від конституційної визначеної більшості, 300. Тобто від 450. Запитання про те, чи повернення тимчасових окупованих територій в який спосіб? Тільки після деокупації Російською Федерацією. Добре, дякую. Пане Миколо, так само до вас 4 запитання. Ваше ставлення до закону про державне фінансування політичних партій? Отрицательне. Можете пояснити коротко, чому? Ну, коротко, я ж сказав, отрицательне. Чому? Ну, не треба за государственний счет содержать віддільні політичні партії. Все добре, дякую, почула. На що має право нардеп під час пленарного засідання? Говорить правду. Це його обов'язок, а на що має право? Готувати законопроекти, висловлювати їх. Голосувати одноосібно. Але не голосувати права не... Перепрошую, не голосувати має право утримуватись, але кнопкодавством займатися не має права. Які є етапи подання законопроєктів до Верховної Ради України? Перепрошую. Етапи подання законопроєкту до Верховної Ради України. З чого все починається і чим закінчується? Чесно кажучи, не можу сказати поетапно. Ви коли були помічником нардепа, ви тоді... Коли я був помічником нардепа, то я працював на цій території. Ага. Був ще один помічник в Києві, який готував саме от по цій цепочці, а я тут займався проблемами Кічкаса і всім іншим. Добре, дякую. І запитання про те, як повернути тимчасово окуповані території. Шляхом мирних переговорів. Добре. На сьогоднішній день у опозиційної платформи «За життя» є план, який ми пропонуємо. За цим планом згодні спілкуватися, я не кажу, що це вже узгоджена позиція, але з нами згодні спілкуватися Донецьк, Луганськ, Москва. Цей план представлений в Парижі, і через те я вважаю, що воювати досить, відведення військ розпочалось. Я з одного був в АТО, але я не хочу, щоб там гинув генофонд нашої нації. Я б не називала людей генофондом, ну це дещо некоректно. Генофонд – це вважаю, інший, ви знаєте, я що вважаю, це означає. Я вважаю, що молоді хлопці і дівчата, які сьогодні вимушені віддавати своє життя на сході, не повинні гинути за будь-яких обставин. Я вас почула, дякую. І тепер третя частина програми, з цією ми швидко впоралися. Третя частина програми називається «Виклики округу». За умовами цього блоку виборчого округу «Співбесіда» я ставлю запитання про проблеми того округу, від якого балотуються кандидати. Кожному буде поставлено по 2 запитання. На відповідь також кожному буде дано 2 хвилини. Андрій Іванов, будемо починати з вас. Хортиця. Це є частина округу, від якого ви балотуєтеся. Це заповідна територія, і цей статус породжує комплекс проблем. З одного боку, населення таких селищ, як Овчинників, Наукове містечко, а також інших маленьких поселень – ну, руйнує сам заповідник, бо там живуть люди. А з іншого боку, ті люди, які там живуть, не мають гідних умов проживання. Як вирішувати це питання? Знаєте, даний питання ще був піднят на стадии строительства мостовых переходов в Запорожье, поскольку они предполагали частичное расселение. И когда город занялся этой проблематикой, возникли вопросы о статусе собственности, о финансировании счет бюджетных средств государственных, и, к сожалению, выбрали самый простой путь – огородить трассу, проходящую через остров Хольца. На мой взгляд, это комплексная программа. Вы правильно говорите, что сегодня
есть достаточно большое количество вопросов, которые сегодня в правом поле сложно разрешимы. Я считаю, что должна быть городская программа, которая будет которая первый вопрос поставит, это программа развития национального заповедника Хольца. И второй вопрос, что делать тем людям, которые, имеют там земельные наделы, имеют там собственность, и те люди, которые сегодня различными путями, в том числе и незаконными, получили собственность на некоторые объекты недвижимости, потому что перечень скандальных вопросов по размещенным объектам, будь то алюминиевый комбинат, бывшая территория, будь то другие объекты, незаконно построенные особняки на месте скупленных объектов недвижимости по домовым книгам. Это комплексная программа государства и Запорожского городского совета, то есть Запорожской городской власти. Чекайте, у вас будет такое самое запитание, все то однаково. То есть, подводя все, что я сказал, нельзя дать рекомендации, как решаются те вопросы, которые вам и озвучены. Якщо це національний заповідник, да. Я думаю, що його все ж таки проблеми не місто і не область повинна вирішувати. Я сказав, а саме надати, якби це була ваша одна з ідей як народного депутата, що б ви зробили? Ще раз, перше, треба необхідно створити програму чітку, понятну розвиття, комплексне розвиття національного заповідника Хортиса, яка в тому числі буде учитувати не тільки план розвиття, будівництва об'єктів, інфраструктури, а решение тех проблем, которые вы озвучили. Потому что в других программах, которые были раньше озвучены, при разных президентах, эти вопросы там не поднимались. Просто справа в том, что там есть, окрім незаконных будівель, есть и приватизованные. И что делать тогда с людьми? Я говорю, люди, имеющие в собственности земельные участки, имеющие собственность, которая сегодня легализована в законный способ по решению судам, во всех программах, касаемые развития национального заповедника Хортиса, они не были учтены. Первое, что бы я сделал, я бы инициировал создание программы, которая учтет все вопросы, как развитие, так и решение насущных вопросов живущих людей в заповеднике. Например, переселение их. Вопросы могут по-разному звучать. Есть территории, которые сегодня заняты пахотными землями. Есть территории, где выращиваются овощи, есть территории, где засеяны другими культурами. Это все в комплексе. Мы сегодня только слышим зачастую от руководства заповедника программы развития, которые не учитывают проблемы живущих там жителей. Добре, дякую. Пожалуйста. Валерій Прозапас, таке саме запитання. Що робити з Хортицею, як знайти баланс між заповідником і людьми, які або законно, або незаконно мають там власність? Я трошки займався цією проблемою, тому що коли вивчав свій округ, я бачив розпач тих людей, які там живуть, і які там місяць тому, здається, писали письмо, знову ж таки, на листа на президента. На жаль, у нас от в людей перетворюють на такий футбольний м'ячик. Тобто на місцевій владі вони зупиняються, йдуть зразу до президента, це взагалі не його компетенція. Я впевнений, що казати про те, що ця, не дивлячись на те, що це зараз юрисдикція ніби не місцева, тому що це національний заповідник, без ініціатив місцевої влади це питання вирішити неможливо. Тому що так вже склалося, треба бути чесними, що чиновники в Києві тим більше її не вирішать цю проблему. Я не бачив жодного разу там ні представників колишніх команд, ні представників сьогоднішньої команди, які б з людьми намагалися знайти якийсь консенсус. Я цього не бачив. Я з людьми, коли спілкуюся, я там не був, до речі, тому що ще не встиг, мене ще там буде, мабуть, зустріч. Треба зрозуміти їхні пропозиції, чого вони саме хочуть. Тому що те, що я бачив, це просто крик розпачу. Письмо, лист такий емоційний на президента. Вони хочуть, щоб все було вирішено отак. Ми всі розуміємо, наскільки там це складно. Тому поки місцева влада, а також депутати, які представляють цю територію, не почнуть цю роботу, вона вирішена не буде. Справа в тому, що громада острова Хортиця вже об'єдналася настільки, що може діяти як суб'єкт, а не як об'єкт у цій ситуації. Це по-перше. По-друге, що б ви як народний депутат запропонували зробити і яким чином змусити міську владу, яка, ви правильно сказали, не має стосунку до заповідника Хортиця, брати на себе відповідальність і щось робити? Дивіться, має бути концепція. Якщо ставиться стратегічна концепція, якщо ставиться за мету, щоб в заповіднику не проживали люди, а я думаю, що це неможливо. Це одна частина роботи. А якщо ми все ж таки
йдемо до того, що люди там проживають і вони мають право власності, то треба його гарантувати, треба зробити відповідні рішення на рівні тому, який дає зараз нам децентралізація, тому що якщо це вони об'єдналися в громаду, вони мають права вже не як власники, а як саме суб'єкт. Так, я це, про це й казав. Це перше. Тепер друге. Неможливо це питання вирішувати без комплексної роботи з розвитку інфраструктури. Це головне. І отой наш довгострой, який закинутий на наші мости, він якби тягне і цю проблему. Тобто вона настільки комплексна, настільки масштабна, що ніхто не знає до неї, як підійти. А підходити треба. І люди почали цю ініціативу знизу. Треба зрозуміти, що вони можуть як громада. Все. І що вони вимагають як громада. І потім через своїх місцевих представників, через місцеву владу подавати вже ініціативи наверх, на парламент, на кабінет міністрів, на різні державні установи, які мають вже давати свої рекомендації, щоб знайти цей консенсус. Ця робота не ведеться. Поки що це лебідь, рак і щук. Пане Валерію, я вам дуже раджу все ж таки зустрітися із громадою, яка проживає на острові Хортиці, дізнатися, тому що в них є пропозиції насправді, вони подають їх дуже, дуже емоційно, розумієте? Тому якщо не знати там все це досконально, то сенсу зустрічі немає. Тому що я не піду туди до них і не скажу, що от я вислухав всі ваші емоції, я погоджуюся 100% і я зроблю так, як ви хочете. Добре, я почула відповідь. Дякую. Пане Миколо, таке запитання, що робити з Хортицею? Я почну з кінця. Нужно змінити закон о національному заповіднику Хортиця. Що там змінити потрібно? Значить, от смотрите, на сьогоднішній день національний заповідник Хортиця в соответствии з законодательством это є заповідна зона. Так. Де юре? Де факто? Де факто? Остров Хортиця ділиться на три условних зони. Це, я би так сказав, соціально-культурне, музеї, профілакторії там і прочее. Промисловна зона – це дорога і заповідна зона. К соціально-культурній зоні я віднес би і ті поселення, які там є, овощеводів і прочее. На сьогоднішній день там нарушаются права человека. Человек не может продать свою собственность. На законных основаниях, живущие в научном городке, они же свою квартиру не купить, не продать никуда. Вот они там живут, бесправные совершенно. Поэтому, если я стану народным депутатом, я внесу изменения в закон о национальном заповеднике Хортица. Я много лет общался со Остапенко, начинал решать эту проблему Сергей Кальцев. Когда был народным депутатом, я в качестве его помощника, мы много, десятки раз встречались и с населением, и с руководством заповедника. Максим Анатольевич прекрасно понимает, что на самом деле это не есть заповедная зона. И он согласен с тем, что нужно всему придать определенный статус. И когда каждая из этих территорий получит статус заповедник, это заповедник, не трогать, не ходить, не чихать, это заповедник. Там, где живут люди, они должны получить те же права, что и остальные жители Запорожья. А промышленная зона должна получить возможность строительства мостов беспрепятственно, дороги и прочее. Добре, тобто потрібно якимось чином оформити частину Хортиці як комунальну власність? Ні, не обов'язково. Давайте говорити так, що є закон, який сьогодні предполагає уніфіцировати. Вся Хортиця – національний заповідник, да. Нет возражений. Хай це буде національний заповідник, але в національному заповіднику повинна бути заповідна зона, заповідна територія, якої ніхто не повинен торкатись. Так історично склалося, що там мешкають люди. Треба дати їм можливість продовжити нормальне життя на цій території, яку вони облагородили, зробили такою. Є історико-культурна зона. Що ж нам тепер, до музею не ходити через те, що там заповідна зона? Це ж теж розумно, треба до всього підійти, внести зміни до законопроекту і рухатися далі.
Добре. До закону. Не до закону, так, до закону або подати законопроект. Дякую за вашу точку зору. Є друга проблема, яку я також хочу обговорити в цій частині нашої програми, це Хортицький район. Хортицький район – це складова округу Спальний район, і відповідно із цим пов'язані свої особливості і специфічні проблеми. Одна з таких проблем – це віддаленість від центру міста, хоча це один той самий виборчий округ, 76-й, да? І затори безкінечні ранком і ввечері, і крім того, недостатній, скажімо так, розвиток інфраструктури саме в Хортицькому районі. Що робити, пан Іванов? Такий вопрос в общем ви задаєте. Так, що робити з Хортицьким районом? Много вопросов. Они были и снабжение водой садоводчиц, которые входят в границу района, и коллектор, который идет, который изношен. И водопорная башня, которая качала воду. И номером один, само собой, я думаю, каждый из моих коллег, которые присутствуют, скажут, что это мостовые переходы, которые были заложены в ноябре 2004 года тогдашним премьер-министром. Суть какова, если коротко? На сегодняшний день, к сожалению, мы, запорожцы, остались сам на сам с этой проблемой. Приходят люди, приходят премьеры, приезжают с чемоданами, выступают на концертах, говорят, мы вам привезли деньги, заканчиваются выборы, нас оставляют с этой проблемой. Сегодня нет понимания государственной проблемы города Запорожья и жителей, живущих в Хортицком районе. Нет. Если бы в Киеве люди ездили через мост, который недостроен, и стояли каждый день в пробках, в сумасшедших, на работу, с работы, скорые. Но заторы в Киеве, так, да? Вы поймите, Киев – это Киев. Меня не интересует, если я там заторы. Поправила. Меня интересует вопрос, как я еду с Хортицкого района или в Хортицкий район вечером. Я когда смотрю, конечно, красивая территория, да, едешь там в пробке, стоишь, смотришь. Но вопрос не решается. Сегодня, к сожалению, власть предыдущая в лице Порошенко, Гройсмана, сегодняшний новый президент, я не услышал сегодня где-либо позицию власти по отношению к жителям Запорожья в части строительства мостовых переходов. Все обещают сделать. К сожалению, это началось еще с Януковича, и в 2004 году обещали, Янукович сегодня обещал. Сегодня 2019. Мы можем вместе с вами в конце этого года, в ноябре, отпраздновать, к сожалению, трагическую дату. 25 лет, о, 15 лет строительством. 15 лет! Хоть один мост в Украине строится. В таких сроках. Ви сказали про проблему. Я запитувала, як вирішувати. Єдиний вопрос рішення даної проблеми – це об'єднання всіх, хто сьогодні буде в Раді, від Запорізького регіону, представників всіх партій, які пройдуть, дай Бог всім удачі, об'єднитися і поставити чітко ребром цю проблему. Рішайте питання, голосуємо по іншим законам. Що можна вирішити? Зараз у нас, знову ж таки, етап перевірки проєкту, створення проєкту, і він розтягнеться, скажімо так, до того ж самого листопада, швидше за все, а потім будемо шукати гроші. Якщо грошей немає, то вам скажуть, що так, хлопці і дівчата, які потрапили до Раду від Запорізької області, ви молодці, ми вас підтримуємо, і, звісно, проблему запорізьких мостів вирішувати будемо, але поки грошей немає. Всі, хто був сьогодні, участвував в рішенні даних питань, на протяжении 15 лет, знают, как это все было. И проверка проекта, и переделка проектов, и проверка технологического состояния конструкции на сегодняшний момент. Можно долго говорить. Вопрос необходимо решать. Рано или поздно он должен решиться. Я вам говорю, что идея единственная – объединить все усилия депутатов от Запорожской области и решить этот вопрос. Шантажувати раду. Еще раз, как угодно. Сегодня, знаете, вот я буквально ремарку, вот мы о мостах говорим. Когда голосовали закон о статусе мовного закона, я просто объясню, нет, это не моя тема. Я объясню вам ситуацию, я объясню, о чем я хочу сказать. Когда в каденцию Януковича оппозиция не хотела с чего-то голосовать,
Они там и ночевали, они блокировали трибуну, они делали все, чтобы добиться своего. Вот сегодняшним депутатам необходимо четко понимать. Ты, за тебя проголосовали люди, живущие в Хортицком районе. Ты ездишь по Киеву, они в этот момент стоят в пробках. Твоя задача сделать все возможное, чтобы ультимативно решить этот вопрос. Это не слова. То есть надо учиться у тех людей, которые умеют добиваться. Я вам розкажу таку історію. За час, коли при владі була надзвичайно сильна партія регіонів, представниками якої були ви, я жила тоді на Бабурці. І я тоді питанням мостів цікавилася набагато більше, ніж зараз, тому що зараз живу у Вознесенівському районі. Так от, партія регіонів, всемогутня партія регіонів, мости не добудувала. Сін обіцяв, Піклушенко обіцяв, Янукович обіцяв. Всі обіцяли, а мости так і не добудували. Більше того, коли провели розслідування останнє, виявилося, що там проблеми з документацією і проєкту немає взагалі. Що робили з 2004 по 2014 рік? І в тому самому проміжку представники партії регіонів, які обіцяли добудувати мости, що мости досі стоять. Давайте я вам скажу, я можу вам сказати, що відбувалося в 2010-2011 рік, 3 роки, коли я працював в міському совєті. На тот момент построена была в Хортице развязка, построена была развязка, то есть основные технологические конструкции мостовых переходов были построены в эти 3 года. Была создана комиссия у Николая Яновича Азарова, в которую мы тоже входили. Единственное, что нас помешало нам доделать до ума, появились определенные силы в городе Запорожье, которые начали ставить под контроль финансирование мостов. И мы вынуждены были, к сожалению, инициировал Борис Иванович Петров передачу строительства мостовых переходов на уровень Киева, потому что это действительно было очень жестко стоял вопрос. Передачи под контроль финансирования мостовых переходов. Но за эти 3 года, пока мы работали, с 2010-2011-2012 год, я вам назвал те технологические части мостовых переходов, которые действительно были построены. Это правда. Они по сей день сегодня, кроме этого, ничего не построили. После того, чего же Киев... Я не могу вам говорить. Місцевий осередок партии регионов что-то робив, коли передали на Киев, тоді ще была партия регионов? Я вам говорю, смотрите, не місцевий осередок партии регионов что-то робив. Ну, представники міської ради, в якій ви тоді були, городской совет, мер города, більшість, також була губернатор, который регіону. Лично контролировал на тот момент строительство мостовых переходов, нам есть что сказать, что было сделано за эти 3 года. Дальше ситуация в городе Запорожье, вы знаете, чем она потом закончится. Что теперь робити? Я вам сказал свое видение. Понятно, оно может быть звучит фантастически. Вы его не сказали. Я считаю, что необходимо сегодня объединение депутатского корпуса, что не происходило в предыдущей каденции сегодня, для решения проблем. Когда-то была группа за Запорожский край в Верховной Раде, которая имела возможность лоббировать как интересы алюминиевого комбината, тарифа формирования, так и запорожских мостов. Отбросить политические амбиции и сформировать группу, которая будет ультимативно ставить вопрос перед действующим президентом и перед кабинетом министров. Так, еще раз. Чему мы маємо ставить питання перед президентом в парламентсько-президентській республіці, де президент займається зовнішньою економічною діяльністю і ще є головною командою? І так було завжди. І так було завжди. Ні, не завжди. Ні, не завжди. Згадайте, що зробив Янукович. Еще раз. На сегодняшний момент должна быть четко сформирована позиция депутатского корпуса, президента Украины, сегодня Зеленский, и кабинета министров в лице избранного будущего руководителя. Андрій, я от перепрошую, але мені здається, що ви просто поки що не знаєте рішення. Ні, якщо ви його поки що не знаєте, то краще так і скажіть. А хто знає? Що не знаю. А хто знає? Так і скажіть. Я поки що не знаю. Я говорю так, як я би діяв. Все добре, дякую. Як би робив Валерій Прозапас? Я би робив по-іншому. Як? Я спочатку скажу, що дійсно ця проблема не має вирішення, немає проблем її вирішити ні технологічно, ні проєктно, ні економічно. Немає політичної волі. А політичної волі немає, тому що у нас завжди всі починають з кінця, построєні мости. Для того, щоб піти до построєних мостів, треба пройти по драбині, всі кроки зробити. Так от, будівництво наших мостів, воно зараз в чому полягає? Перше, це експертиза технічного стану. Друге, це проєктно-кошторисна документація. Третє, це визначення джерел фінансування. І четверте, це безпосередньо вже само будівництво. Оці 4 етапи мають бути підконтрольні зацікавленим сторонам на кожний день. Зацікавлених сторін немає, тому що, знову-таки, Києву не треба. Я спілкувався з віце-прем'єром, дійшов до віце-прем'єра. Він очі бігає, тому що не цікаво, це Запоріжжя. Місцева команда, колишня, теперішня.
Ми їх на мостах не бачимо. Одну з цих, першу з цих етапів, перший з цих етапів, це по силам зробити навіть на місцевому рівні. Не хочуть. Як чорт від ладану втікають, тому що дійсно проблема складна і прийдеться кожен день над нею працювати. Ми можемо зараз побачити документ, який нам показує технічний стан цих мостів. Ні, зараз над цим документом працюють, наскільки я знаю. Наскільки я знаю, працюють над іншим документом, над проектно-кошторисною документацією. Так от, знаєте, як буде? Коли 50 там чимось мільйонів будуть витрачені на проектно-кошторисну документацію, і вона попаде до підрядника, підрядник прийде, навіть якщо він почне будувати, він скаже, технічні рішення не відповідають фактичному стану. Тобто ми вже пропустили, покажіть Запоріжжю, покажіть мені, як спеціалісту, цей документ. Представник облавтодору мені, моїм колегам в ефірі Суспільного мовника казав, що технічний стан задовільним є. Ну, це слова. Він живе на правах. Це слова, дивіться ще раз. І що вони проводили експертизу, і все нормально. Це достатньо занудний зараз нас нецікава розмова. Але ще раз, він сказав, де є технічний звіт, а бажано двох незалежних експертних установ, які б нам показали, що так, ці мости можна реалізовувати далі в тих проектних рішеннях, які вони є. Після цього тільки робиться перегляд проектно-кошторисної документації у бік збільшення, тому що ми всі розуміємо, що ціни виросли. І тільки після цього, а можливо навіть паралельно з цим, з умовою того, що місцева влада отримала можливості децентралізації. Розумієте? І тепер у місцевої влади руки розв'язані не так, як раніше. Раніше було складніше, тому відфутболили на Київ. А зараз є таке поняття, як співфінансування. І от як тільки місцева влада показує свою зацікавленість і починає фінансування якогось проєкту, то Києву, Кабінету міністрів вже просто немає куди діватися. Вони вже починають це розглядати на Кабміні, починають про це казати вже в парламенті. Розумієте? А так у нас лозунг. Я кажу, що це... Для того, щоб зробити, треба спочатку побачити оцей документ, технічний звіт про стан, наявний стан конструкції. Все. Чому, я запитаю те саме, що запитувала пана Іванова, чому при Порошенкові мости не збудували? Я трошки з свого досвіду розкажу. 2013 рік, обсяг виконаних робіт по моєму підприємству був щось 8 мільйонів, щось таке, по пам'яті. 2014-й, там, 1500. Війна. Не до мостів. Як довго була? Буде? На якомусь етапі, починаючи приблизно з 16-го року, коли пішла децентралізація, я теж звернув на це увагу, що, в принципі, розпочинати цю процедуру можна. Але децентралізацію місцева влада отримала, можливості децентралізації, і зробила вигляд, що все одно це їх не стосується. Оця головна проблема міста Запоріжжя. А Київ як? А Київ думає по-іншому. Ми їм віддали можливості на місця, нехай починають хоч чогось. І все. Тобто, насправді, всі відвернулися від цієї проблеми. Оце і є правда, на жаль. Чому тоді владу при колишньому президентові цікавив аеропорт Запоріжжя-Дніпро? Ну, я... Там гроші знайшлися? Мені важко відповісти на це. Я, знаєте що, я думаю, що не просто так туди вкладаються в кошти. Мабуть, його будуть приватизовувати. Я думаю, так. Дякую. Мости добудовувати? Звичайно. Без мостів. Справа в тому, це не проблема Запоріжжя. Розумієте? Це Азово-Причорноморський напрямок, відрізаний взагалі. Це раз. Тепер друге. У нас технологічне місто. І якщо не де... І це транзитне місто, крім того. Ні про який розвиток транзиту, ні про який розвиток промисловості, малого середнього бізнесу взагалі не йдеться без мостів. Тобто обіцяти можна, що завгодно. Туристична галузь теж. Розумієте? Тому, звичайно, мости добудовувати треба. От, і тому тут виходить таке собі невеличке, ну, нюанс, да, протиріччя. Ви кажете, що місцева влада повинна зацікавитися. Але якщо ми розуміємо, що це інфраструктурний об'єкт національного питання, да, на це стратегічний об'єкт, то тоді має зацікавитися. Я сказав, треба починати. Якби місцева влада принесла технічний звіт, який вона
має право зробити, вона може добитися, просто проплатити, тому що гроші є у місцевій владі. І тоді вже в Києві великим дядям діватися буде нікуди. Місто каже, технічні, що це звіс. Не їхні мости, так? Зараз, розумієте, футболі, не дивлячись, от це приблизно як з нашим парком Яланського, розумієте, там про парк окремо поговоримо. Фотографії нема цих людей, команди, а на мосту чомусь є, дивуюсь. Моста нема, команда є. Що робити? Тому у мене претензії до місцевої команди. Ви ж вішаєте, добре, що там... Добре, дякую. А Микола Єрмощук, те саме запитання, що з мостами робити? Що з Хортицею, з Хортицьким районом робити? Ми з цього почали. Значить, давайте говорити, що діло ж не тільки в Хортицькому районі, діло в місті Запоріжжі і в проблемах жителів. Мости – це першочергова проблема. Тому в даному випадку я вважаю, що необхідно, я уже говорил это на радио, теперь повторяю на телевидении. Если я пройду Верховную Раду, я инициирую принятие законопроекта о строительстве мостовых переходов через реку Днепр в городе Запорожье. Должен быть закон. Понимаете, мы 15 лет, вот мой коллега, соперник... Оппонент, коллега, коллега, мы же вместе кандидаты, говорит о том, что нет политической воли. Совершенно верно. Так вы сказали о том, что строительство закончилось в 2014 году. До этого строили, не достроили, согласен. Я про это не сказала. Я не сказала, проверите саме запись, проверите запись. Я не сказала, в 2014 было закончено какое-либо движение на мостах. С 2014 года ничего не происходит. Вот здесь вот политическая воля. Понимаете, когда были регионалы, хорошие, плохие, дело не в этом, было движение. Как только регионалы уходили, это было недоцельно, политично недоцельно. 10 років мы сейчас, регионалы, мы сейчас говорим, не могли дебутувати, вот, так? Как вы говорите, оппонент, я считаю, коллега, про запас сказал о том, что всему виной война. Поэтому я считаю, сначала мир, потом экономика, потом мосты. При этом я считаю, что ставку надо делать на мощную фракцию. Я считаю, что за життя создать мощную фракцию в будущей Верховной Раде, если я стану членом этой фракции, ко мне можно будет предъявлять претензии со свойственной вам тонкостью. Ко мне можно будет предъявлять претензии, где тот законопроект, который я обещал о строительстве мостовых переходов через Днепр. Но по одному эту проблему не решить. Можно как угодно рассказывать, эти не делают, те не делают. Должна бути сила. Перше, реально, от для того, щоб нас... зараз я звичайний громадянин, а не ведуча програми. 10 років без війни, в часи, коли нам розказували, що економіка в нас розвивається і щодня стає краще, і життя покращується, 10 років в той період мости не збудували. Стоп, не 10 років. З 2004-му почали... Почали... Шостому закінчили. Ви ж сказали самі, що в 14-му. Хвилиночку. У шостому закінчили будувати. В 10-му почали, в 14-му закінчили. 2010-й, 2012-й – це особливо ті роки. Будували, і до 13-го року, коли партія регіонів казала, що все будували, дуже добре. І згадайте, не зробили. Я навіть пам'ятаю останні відео колишнього голови ОДА, пана Піклушенка, саме перед його самогубством, і він поїхав саме на мости. Коли вже почалися проблеми в Києві, коли вже люди вийшли на мітинг, він був на мостах і казав про те, що Віктор Янукович добудує обов'язково мости, тому не треба нам в ЄС. Я кажу про те, що тоді не було війни, тоді нам розказували, що економіка розвивається. І, тобто, ви прирівнюєте 5 років, я порівнюю, тоді гроші йшли, їх було недостатньо. Плани не виконувались, так, але була позитивна динаміка. А потім динаміка була. А потім сталася революція. А потім сталася війна. Потім сталася війна, і це гірше. Не маю можливості дати вам часу. Маємо переходити до чергового блоку. Це аналіз передвиборчих програм кандидатів.
Андрій Іванов, почитали вашу передвиборчу програму і маємо кілька запитань. Перше, ініціювати кримінальне переслідування чиновників, депутатів, в тому числі Верховної Ради, які розкрадали бюджет області протягом останніх років. У вас написано на протязі, це трішечки невірно. Що заважає вам зараз притягати їх до відповідальності? Бо як громадянин України ви можете звертатися до судів, до прокуратури, в поліцію, врешті-решт? На сьогоднішній момент есть ряд вопросов, которые мы сегодня по ним работаем в судах. К сожалению, на сегодняшний момент все, что нами отработано и указано в наших заявлениях, факты коррупции, их порядка 10-12, к сожалению, в городе Запорожье невозможно до сегодняшнего момента было сотрудничать как с органами прокуратуры. Знаете, не брали ваші заяви? Я вам вот что скажу. Я беру тот район, где я работаю, тот район, в котором я баллотируюсь, в Орджоніківському районе, Хартівської. Первое скажу. Те органы прокуратуры, которые были, фамилия Мазурик, те руководители милиции, которые занимались, которые парковали, сегодняшняя власть местная, которая покрывает. Почему я так написал? Имея возможность, имея мандат депутата Верховной Рады, есть возможность поднимать эти вопросы на более высокий уровень и добиваться справедливости. Громадський Запоріжжя знає про ваш конфлікт з Романом Мазуріком, який не дозволив вам будувати на набережній власне кафе, чергове кафе, частина якого мала б стояти на понтоні. Це ви зі слов Мазуріка знаєте? Ні, це я знаю з відкритих джерел. Давайте говорити о том, конкретний факт. І я знову таки запитала, про кого ви хотіли подавати заяви? Про кого? Які чиновники грабували або депутати грабували область? На сьогоднішній момент достаточно большое количество общественных организаций, депутатов разных уровней, как областного совета, различных партий, то ли УКРОП, то ли сегодня партии, которые находятся в оппозиции, поднимали различные вопросы. Хоть одно прізвище, проти кого вы подали хоть одну заяву? Еще раз, вы можете ко мне приехать, я вам покажу ухвалы судов, мы покажем вам заявление на протяжении 5 лет, в которые мы работаем. Это долгая история. Я написал этот пункт в своей программе, потому что сегодня, к сожалению, нет у нас сегодня прозрачного правосудия. У нас сегодня нет структур, которые бы сегодня выполняли свои функции на 100%. Это лично мое мнение. Добре, я вас почула. Почула, що прізвище почула. Валерій Прозапас. Забезпечити контроль за створенням робочих місць, оскільки кількість невикористаних через байдужість представників виконавчої влади на місцях коштів складає мільярди, а професіонали мають шукати роботу за кордоном. Розкажіть, будь ласка, як з точки зору нардепа можна це регулювати? Ви будете якось когось зобов'язувати, когось брати на роботу? Ні, не в тому справа. Я просто думаю, що має бути контроль за виконанням тих можливостей, яка надає децентралізація. В тому числі цей контроль має визначатися і в кількості робочих місць. Тому що я, як професіонал, зараз дуже часто зіштовхуюсь з тим, от ви на початку, як мені закидають, от проблема, що там без тендера чи щось таке, справа в тому, що сотні мільйонів гривень, які мають йти на розвиток територій, на них деякі політичні сили, які добираються до влади, лежать як собака на сіні. Я дивився проєкт «Проблемний колектор» на Бабурці, на своєму Хортицькому районі. Його виконати можна. Але він через… і на нього навіть гроші є. Але через те, що проєкт застарілий, його виконати, ну, візьметься лише тільки жулік, тому що виконати його в повному об'ємі не можна. Тобто можна вкрасти гроші, а не виконати. Що робить народний депутат, народний, щоб кількість місць народний, побільш? Народний депутат ініціює законопроект, який би дозволяв оцінювати роботу місцевої влади з урахуванням кількості робочих місць, які вона створює. Тому що місцева влада не створює робочі місця. Вона створює інфраструктурні проекти. Вона має це робити. Вона має робити проекти, вона має розробляти проектно-кошторисну документацію, вона має розпочинати співфінансування
і приводити гроші Державного фонду регіонального розвитку в свій регіон. Цього не робиться. Сотні мільйонів просто так. Як або лежать. Як бути з приватними підприємцями, дивіться, з людьми, які безпосередньо надають місця? Я можу сказати, це дуже просто. Коли йде великий проєкт, який фінансується державою, то є таке поняття, як субподрядчики, субпідрядники. Це отой самий малий середній бізнес, який у нас поїхав, зокрема, з Запорізької області, через те, що тут децентралізації вже 3 роки, ми бачимо з вами якісь її плоди. Їх нема. Тому що по старінці, тому що є поток, на нього сіли, а бізнес до нього не допускається, розумієте? Ну, ну вас ж якось допустили, значить, ні, це так погано. Дивіться, тут є така цікава річ, що там один момент знайшли, а скільки я тендерів програю? Я програю постійно, я подаюся, футболять, я подавався на цей тендер кілька разів, розумієте? Ну, не можуть організувати, тому що немає відповідальності, тому що те, що легке, знаєте, як спіла груша лежить, її зривають, а те, що треба пройти процедуру, те, що треба, ну, що називається, викохати, виростити цей проєкт, його реалізувати, цього не робиться. Тобто ми ходимо по поверхностям, розумієте? При добре. Тому, я ще одну хвилинку, при тому, що нам це не заважає будувати цілі вітряні парки і цілі гектари віддавати на сонячну енергетику представникам оцих же ж товаришів регіоналу. Добре, дякую. Микола Єрмощук. Посилення кримінальної відповідальності за скоєння корупційних злочинів державними чиновниками. У мене запитання. Чиновник – це державний службовець. Народний депутат – це не державний службовець. То чому ж тоді корупційна відповідальність, кримінальна, вірніше, відповідальність за корупційні злочини у вас в програмі прописана тільки для чиновників? От нардепи давайте, хай крадуть? Давайте так. Там в програмі ще написано, що ми повинні... Як це? Відмовитись від недоторканності. Так. Президенти, депутати там і так далі. З 2004 року це в програмах пишуть. Так усі пишуть. Угу. Я ж розумію. Пишуть, поки не прийдуть. Через те я б так сказав, що це не є основний пункт програми. І хай я тими... запитала саме про цей пункт А програми. Я про цей пункт і кажу, що це не є основний пункт. Я буду сприяти тому, щоб цей пункт виконувався. Я особисто буду голосувати за зняття недоторканності зі всіх, кому вона заважає. Я буду за. І я вважаю, що в будь-якій програмі треба прикладати зусилля не стільки для боротьби проти, скільки треба сприяти розвитку чогось. Через те, от проти війни я буду боротися, за мир я буду боротися, за зростання економіки я буду боротися. Все інше другорядне. За все хороше проти всього поганого. І тим не менше, ви не відповіли на запитання, чому саме чиновники, а не всі разом я, із народними депутатами. Я додам депутатами. До програми ще й депутатів. Добре, дякую. Добре. І знову таке запитання, наскільки, на вашу думку, ефективним є посилення відповідальності? Бо, ну, скажімо так, кровожерливість і навіть найстрашніші карні заходи, штрафи і навіть розстріли в деяких країнах все ж таки не вирішують проблем корупції. Може, щось корупція не так? Корупція була, є і, на жаль, буде. Вона просто може бути безмежною чи в якихось межах. Ви пропонуєте в межах. Я нічого, я не хочу, от не треба мене на цьому ловити. Просто ви прекрасно розумієте, що і в тому ж самому Євросоюзі, до якого нам зовсім не треба, є корупція. І в Китаї, де голови знімають, є корупція. Вона є повсюди. Запретний плод завжди сладок. Ну, через те посилення відповідальності може хоч якусь частину людей... Ну, злякає. Я не скажу, що відверне, тому що дуже хочеться. Але злякає, щоб не брати того, що руки повідрубають, от казав попередній президент, руки відрубаю. Ну, нікому не відрубав. Хто мені, таке як вашому виборцю, дасть гарантію того, що коли ви прийдете в Раду, вам не захочеться? Я мешканка 76-го виборчого округу. Розумієте, ви сьогодні моїм колегам задавали різні питання з різних приводів. Мені ви не задали жодного питання. За час свого перебування на будь-яких посадах з приводу корупції
До мене питань немає і не було. А якщо будуть, ну, Верховна Рада – це більші можливості, це зовсім інший рівень відповідальності, рівень спокус зовсім інший. А що, депутатам дають хабарі? Народним депутатам? Я не знаю. А ви знаєте, кому? Чекайте, як це ви не знаєте? Кому дають хабарі? Назвіть прізвища. Просто низка журналістських розслідувань побудована на тому, що хабарі отримують і народні депутати. Кому конкретно? І так само за голосування за певних законів. Кому конкретно? Якого хабаря дали? Тобто ви хочете сказати, що вам не будуть давати хабаря, тому у вас там не буде спокус. Добре, я вас почула. Дякую, панове. І останній блок програми на сьогодні – це перехресні запитання. У нас 6 хвилин до завершення програми, і це означає, що кожен із вас встигне поставити лише по одному короткому запитання своєму опонентові, і так само коротко відповісти мають опоненти. Андрій Іванов, ваше запитання до опонентів. Ні, питань готова відповідати. Взагалі нічого не хочете запитати? Колегам ні питань. Добре, Валерій, про запас. Ну, в мене буде питання до обох. Давайте, ставте ваше право. Я почну з Андрія Іванова. Дивіться, у вас було 5 років для того, щоб пересвідчитись, що насправді відбувається на Донбасі, що це російська агресія. Чому ви не скористалися 6 хвилями мобілізації або контрактної служби, яка зараз для офіцера рік, для рядового півроку? Тобто спокійно можна розібратися в ситуації і не копіювати російські пропагандистські заходи на нашу територію, щоб не повторити те, що на Донбасі. З уваженням, кого отношусь. Ви знаєте, якщо чоловік высказывает свою позицию четко и открыто и говорит о том, что Бандера, Шухевич — это далеко от меня, я вообще не понимаю, кто эти люди в моей жизни. О том, что маршал Чуков освобождает город Запорожье — это мой герой. И вы говорите о том, что те люди, которые так говорят, они чуть ли не сепаратисты. Так вот, запитание было про инше. Я услышал. У вас 3 секунды. Я подвожу к этому. На сегодняшний момент у меня сформировалась позиция, что происходит на Донбассе. Вы из там всего... не были, а позиция Еще есть, раз, да? У меня есть позиция достаточно. Меня зовут друзья в Донецке по сегодняшний день. Я имею достаточно информации, чтобы сформировать свою гражданскую позицию по этому вопросу. Вас задовольняет ответ? Абсолютно нет. Абсолютно ні. А яку ви хотіте усвідомити? Чого ви не поїхали туди? Ні, навіть не через те. Це право, там, вибір, для когось обов'язок. У мене немає претензій, тому що вони не можуть всі піти воювати. Для того, щоб для себе сформулювати, щоб побачити, що там, да, це не сепаратистські війська, це війська кадрові Російської Федерації. Ви мою позицію не знаєте, які... я сказав, у мене сформувалась позиція. Там військові, да, російські? На сьогоднішній момент. На Україні гражданський конфлікт. Все добре, двох тепер сторон. Же, тепер ви дослухайте, ви витягуєте з контексту. Це ні, ні, добре, я не можу не відповісти. З різних сторон участвують найомні. Пане Валерій, ваше друге запитання, пану Ярмощуку запитання. Я можу, да? Так. Дуже теж коротеньке, просте запитання. Як ви відноситесь до того, що сталося з парком Яланського, до якого має безпосереднє відношення люди, які з вами йдуть в парламент? Я вже сказав, що в Орджонікідзевському, кома, Вознесенівському районі я мешкаю з 1976 року. І те, що ви називаєте парком Яланського, давно треба було привести в порядок. Знести. Хвилиночку, хвилиночку. Я вважаю, що там була перспектива створення гарного парку, створення більш ніж 2000 робочих місць, створення нормального торгового центру. Чомусь на Бородинському районі виріс будинок, жодна сила нації його не помітила, жодні свідомі його не побачили. Як він там виріс? Ну, там десь якось. А тут Кальцев, це, як знаєте, то... Пане Ярмощук, вас запитали про інше. Я за те, щоб на місці того сміттєзвалища, яке сьогодні там є, був створений нормальний парк і нормальний торговий центр.
Чого його було тоді вирубати? А там не було що вирубати. Ну, там посадять, там посадять тисячі дерев та кущів. Тільки але знову їм замість... треба час для того, аби вони виросли. Ніхто не бачив. Добре, дякую. Я вам дам сайт, ви подивитесь, пане Валерію. Да, я теж думаю, що зараз це вже зайве. Пане Миколо, ваші запитання до колег. Яка найкраща школа в Запоріжжі, Іванов? То, которое мы учились, я учился, вы были у меня директором, я физмат образования, и мои дети учились там, я доволен этой школой. И горжусь, что я выпускник 28-й гимназии. Номер школы? Физмат-гимназия 28. 28, дуже добре. Це якраз Вознесенівський район, да? Да. Це Вознесенівський район. Так. І я хочу подякувати колезі про запас за той ремонт, який, ну, я мав, якби чи то честь, чи то привід співпрацювати свого часу, коли почалась реконструкція філармонії. Я повинен сказати, що сьогодні філармонія, яку зробили ще за тих клятих дореволюційних часів, виглядає дуже гарно. Дякую вам за гарну роботу. Запитання до прозапаса не буде? Немає. Я хочу подякувати. Навіть Пеклушенко його дуже хвалив, як одного з кращих бізнесменів Запоріжжя. Добре, дякую. Панове, я вам дякую за те, що ви сьогодні зголосилися прийти на співбесіду. Вона була важкою, але тим не менше надзвичайно цікавою. Я пропоную наостанок подивитися результати онлайн-голосування. Наші телеглядачі або ті, хто стежить за нами у соціальних мережах, мали можливість висловити свою точку зору. Тобто це не репрезентативно, одразу кажу, це більше думки тих, хто є у Фейсбуці і вирішив, власне, залишити свій голос за одного з трьох кандидатів, або також думки тих, хто зателефонував і назвав прізвище того, хто більше показує. Це, вважаєте, це жартом, да? Хоча, хто знає, можливо, вибори 21-го числа покажуть саме такі. Точно немає корупції. Порахувати кількість ви можете в коментарях на Фейсбуці. Тобто тут все прозоро і чесно. Дякую за те, що були з нами. І прощаюся із аудиторією Суспільного мовника Запоріжжя. Наостанок покажемо візитівку тієї людини, яка сьогодні до нас прийти не змогла, пославшись на зайнятість. І призначаю чергову зустріч в понеділок, завтра о 17:10. Нагадаю, що в 19:00 на, власне, не, а, мені підказують, що не буде візитівки людини, покажемо її тоді завтра, власне. Можливо, завтра ця людина до нас якраз і підійде, коли буде трішечки вільніше почуватися після зустрічі із виборцями. Так от, в 17:10 завтра зустрічаємося на виборчому окрузі співбесіда. В 19 годині сьогодні політична агітація за кошти Центральної виборчої комісії. Слухайте кандидатів від різних округів, але слухайте уважно і критично ставтеся до їхніх питань, їхніх висловлювань і сенсів. Адже вибір робити саме вам 21 липня 2019 року. Отже, до зустрічі і дякую, що були з нами.